Трамп зробить так, щоб зло не перемогло. Колишній британський прем'єр Борис Джонсон оприлюднив ймовірний мирний план Дональда Трампа у разі, якщо той стане наступним президентом США. Джонсон каже, що не впевнений у кроках Трампа, але може назвати шлях, який допоможе Україні. Зокрема, Трамп може збільшити військову допомогу і скасувати заборону на глибокі удари атакамс. Коли Путін буде змушений відійти на кордони 24.02, можна буде говорити про угоду з Росією. Окуповані до повномасштабного вторгнення території залишаться під контролем окупантів. Київ отримає гарантії членства в НАТО та ЄС, а Москва – гарантії про особливий статус російської мови в Україні і повернеться в світову політику та дипломатію. So I had the privilege of meeting Donald Trump this week, not long after he'd survived. Я мав честь зустрітися з Дональдом Трампом невдовзі після того, як він пережив жахливий замах на своє життя. І я вкотре переконався, що він має саме ту мужність і незламність, яка необхідна для того, щоб стати на захист України і зробити так, щоб зло не перемогло. And to make sure that evil does not prevail. Чи згодна Україна на такі пункти дипломатичного врегулювання? В інтерв'ю BBC президент Володимир Зеленський каже, що Трамп може піти легким шляхом і змушувати до поступок лише українців. У такому разі про жодні угоди не може бути й мови. He want to do it during 24. Але якщо він хоче це зробити за 24 години, простим варіантом буде підштовхнути нас платити, тому що зрозуміло, як це зробити. Це означає просто зупинитися і віддати, і забути, без санкцій, без нічого. Путін забере територію, Путін створить перемогу для свого суспільства, для світу, і все. Ніхто не сяде у в'язницю, нічого не буде. Жодної відповідальності, жодного трибуналу, геть нічого, нуль. Так, це дуже простий шлях, але ми ніколи на це не підемо, ніколи. Never. Майбутні переговори поки що лише план, який обмірковують у кабінетах. На полі бою все геть інакше. Бачиш ворога? Його треба знищити. Спільна робота операторів дронів 14-го полку безпілотних авіаційних комплексів і обслуги «Хаймарс» десь на Запорізькому напрямку. Олексій Пасак, П'ятий канал. Ворог активізувався на Харківському та Куп'янському напрямках. Не вщухає вогоні на Покровському відтинку фронту, повідомляє Генштаб. Під постійними обстрілами перебуває Харківщина. Там армія РФ скинула вже 7 кабів. Сили оборони відбили 7 штурмів. Стільки ж разів росіяни наступали на Куп'янщині. Більше 20 спроб посунути наші війська із займаних позицій відбулось на Покровському напрямку. Півдесятка атак відбили на Лиманському відтинку. До 4 зросла кількість боєзіткнень на Турецькому та Курахівському відтинках. Українські оборонці відбили 3 штурми на Сіверському та Оріхівському напрямках. Загарбники здійснили 2 спроби прорватися на Краматорському відтинку фронту. Росіяни активно застосовують авіацію на Времівському та Придніпровському напрямках фронту. Загалом від початку доби відбулось більше 50 бойових зіткнень з ворогом. Командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук показав бойову роботу українських захисників, які збивали шахеди вночі 21 липня на південному напрямку. Ціль вражена. Ціль знищена. Головком Олександр Сирський відвідав заняття з бойової підготовки підрозділів резерву. Про це свідчать відео з полігону, які з'явилися на його сторінці у соцмережі. Якісна підготовка – це насамперед збереження життя бійців, написав головнокомандувач Збройних сил. Спека і постійні обстріли – такі реалії життя мешканців прифронтового Гуляйполя. Щоб вижити, люди намагаються врятувати від палючого сонця невеличкі городи. Доправляти туди продукти вкрай небезпечно, тож єдину допомогу в цей населений пункт привозять рятувальники. Як живе прифронтове місто, дізнавався Денис Розенков.
Бійці ДСНС вантажать рятувальні машини з макуликами, одягом та обов'язково хлібом. Це гуманітарна допомога для мешканців прифронтового Гуляйполя. Місто, яке з перших днів повномасштабного вторгнення перебувало під щільним вогнем росіян. Останні тижні, кажуть місцеві, особливо важкі. Обстріли тут майже не припиняються. Як починають гатить, починаю Бога молити. А куди сховаєтесь? Усі? Куди? Нікуди. Сидимо в хаті. Господа Бога молю, всі молитви, все, що є, перекажу. Взагалі цілий день, з 10-ї, всю ніч. Цілий день, ніч, ну я знаю, разів 400, наверное. Зараз так поспокійніше трошки, так. Пенсіонер Володимир Чумаков мешкає разом із дружиною. Мають свій невеличкий город, який є чи не головним годувальником для родини. Щоправда, йти до нього треба кілометр на ділянку, яка повністю прострілюється ворогом. Картошка, цибуля, буряк, все, що положено. А де ми купляти будемо? У нас магазинів немає, як так, коли це треба їхати за 60 кілометрів, теж не наїздися. Чоловік каже, намагаються підгадувати час, щоб потрапити на город та повернутися живими додому. Десь там присядемо, а тоді втікаємо додому. Виховатися. Ну, вибираємо момент такий утром, що воно утром тихенько, це днем вони там починають. Світла, газу та інших комунікацій в Гуляйполі немає вже понад 2 роки. Вода взагалі на вагу золота. Про те, що таке полив, тутешні жителі забули вже давно. Технічну воду, яку місцевим доставляють рятувальники ДСНС, використовують лише для особистих потреб. Так і п'ятять, і готують їжу. Свій цьогорічний урожай, показує пані Світлана. Жінка каже, через аномальну спеку на городі майже все псується. Оце наш урожай. І це ж бачите, чого вирвало. Воно ночки, воно ж печеться, і все, і воно згніє. Оце воно, він старався, виріс сердешка. А що ж, треба виривати його, бо... Світлана сама порається по господарству та доглядає стареньку матір, а ще підгодовує 7 котів. Дорослі залишилися від сусідів, які поїхали з міста, а маленькі з'явилися нещодавно. Ця ж красавиця, трьохмасна дівчинка, вони ж, як то кажуть, удачу приносять, і так, що ми їх оставили. Оце так, оце брат, а це сестра. Так, а як? Вони ж не москалі, як же ж, куди ви, що? Вони ж красавчики, які, треба берегти. Спека додає роботи і гуляйпільським рятувальникам. Після кожного обстрілу росіянами міста, одразу в кількох місцях тут спалахують пожежі. Порахувати тяжко, скільки пожеж. От, минулу зміну ми в 11 ранку, як виїхали, в 9 вечора тільки приїхали. Після сильних обстрілів градів зайнялося пів села, горіли будинки, трава, пшениця. Сараї, горіло все. За словами рятувальників, саме під час гасіння пожеж ворог починає завдавати повторних ударів та цілить саме у підрозділи ДСНС. Гасимо пожежу і по нам прилітає. От так же ж, ну, минулу зміну ми один адрес по одній вулиці з полум'ям боролися, а хлопці через 100 метрів на іншому подвір'ї, і в них в сусідній дім прилетів снаряд. Попри щоденну небезпеку, в Гуляйполі залишається ще понад 1000 жителів, які не хочуть евакуюватися та залишати своє місто. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал. Львів'яни та гості міста збираються біля храму, щоб попрощатися з Іриною Фаріон. Людей дуже багато, повідомляє видання «Телеграф». Заупокійне богослужіння «Парастас» розпочалося о 19-й у гарнізонному храмі святих апостолів Петра Павла. Поховають професорку 22 липня на Личаківському кладовищі неподалік могили Володимира Івасюка. Тим часом вбивцю Ірини Фаріон досі розшукує поліція. 19 липня невідомий молодик поцілив мовознавиці в голову просто біля її будинку. На його пошуки задіяні всі необхідні сили Нацполіції та СБУ. У цьому запевнив президент. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко додав, убивство було спланованим. Поліція розглядає кілька версій – громадська і політична діяльність. Як діяти родинам зниклих безвісти, куди звертатися та чи існує в Україні єдина система вирішення таких питань? Докладніше про це дивіться у сюжеті Софії Фесік. Енергетик за професією, спортсмен за покликанням. Займався альпінізмом, плавав на байдарках, їздив на норвезькі фьорди. Проте з першого дня повномасштабного вторгнення Роман Ткаченко пішов боротися з агресором. Він доброволець. Він мені сказав, мама, хто як не я, і пішов. 16-й місяць Любов Ткаченко розшукує свого сина. Він зник безвісти під час боїв на Бахмутському напрямку.
Каже, щоб знайти бодай якусь інформацію, зверталася скрізь, куди тільки можна. Тільки сама родина зниклого безвісти повинна рухати свою справу. Тільки сам, тільки стукаючи в кожні двері, я знаю до хвилини і до метра, де був залишений мій син пораненим, і о котрій годині це було. Питання пошуку рідних актуальне від початку війни, а повномасштабне вторгнення лише збільшило його масштаб. Закон про правовий статус зниклого безвісти ухвалили ще в 2018-му, а от реєстр з'явився лише у травні 23-го. Це величезна електронна база, яка накопичує відомості про всіх цих осіб, як про військовослужбовців, так і про цивільних, так і про дітей, які офіційно на сьогоднішній день перебувають в розшуку. В цій базі також містяться відомості про непізнані тіла. Загалом з моменту роботи реєстру до нього було внесено відомості про понад 51 тисячу осіб. Щоб дізнатися хоч щось про зниклого безвісти, родинам доводиться пройти чималий шлях, обійти десятки кабінетів та організацій. Зустрічі оці всі, ми їх пройшли по, мабуть, десятки раз. Координаційний штаб, офіс уповноваженого, оці, ну, різні. Я ж говорила, що до представника Паперимського в Києві, ми з ним також зустрічалися. Все рідна, родичі будуть звертатися до різних інституцій. І зараз їм раді звертатися до різних інституцій, не до однієї. І саме тому це створює відчуття, що чим більше ти звертаєшся, тим більше буде ефектом. І можливо, тут варто роз'яснювати рівнем про те, як ця міжвідомча координація відбувається. Правозахисники констатують, що ухвалений закон неефективний і не працює повноцінно. Окрім цього, уповноважений, який мав би опікуватися питаннями зниклих безвісти, так і не став єдиним вікном для звернень рідних. Нарікають родичі також і на неналежну координацію між держустановами. Водночас рідним зниклих безвісти фахівці радять спершу звертатися до ТЦК та центрів соціальної підтримки. Далі вже йти із відповідною заявою до поліції. Софія Фесік, Олександр Корецький, 5 канал.